10 днів з 16 по 26 квітня на Черніговом буде літати Ан-2 кукурузник авіакомпанії «Віавія». Під час цих польотів фахівці виконуватимуть аерофотозйомку міста для створення цифрових ортофотопланів. Все буде проведено з дотриманням діючих норм та авіаційних правил. Всі необхідні погодження вже є. Замовником робіт є управління земельних ресурсів Чернігівської міської ради, повідомляють на сайті міської ради.